На Різдвяні свята Черкащину замело снігом. Вже першої ж доби проблеми з енергопостачанням виникли у 5 населених пунктах. Постраждали Драбівський, Кам'янський, Звенигородський та Монастирищенський райони. В області через кучугури снігу пішоходи не могли ходити тротуарами, а водії буквально відкопували свої машини. Так, зі снігової пастки черкащани вивільняли машину в селі Леськи. Місцевий житель пан Микола від ранку порається у дворі, відкидає сніг. Чи чистили у вас тут в Леськах? Чистили сьогодні. Три рази трактор проїхав. Ви ж бачите, всякі кучугури насипав. Але багато випало снігу. Прибрали, ось тричі проїхав, дорожка є. Але говорять, я не був далі, але це тільки одну дорогу пробрали в селі. За даними ДСНС, за 7-8 січня через негоду 5 населених пунктів мали проблеми із енергопостачанням. Для його відновлення залучили аварійні бригади обленерго. А троє водіїв не змогли самостійно вибратись із заметілі і викликали рятувальників. Від негоди страждали і в обласному центрі. Довго ждали, надіялися і таки отримали сніг. По повній програмі. Я сподіваюся, що може в центрі там розчищають центральні дороги, але тут поки глухо. Ніхто нічого не шевелиться. Люди вручну китають лопатами, то чи може, так і розчищається. У Черкасах, за інформацією міської ради, в пік негоди працювало 30 одиниць спецтехніки, зокрема тракторів, які розчищали дороги. Але містяни ефективністю їхньої роботи не задоволені. Чорновола прочистили ще більш-менш. Октябрьська прочищена була. А це ж погано прочищено. Люди виходили, все казали те, що да. Люди от в магазині всі прочищали своїм путем. Через кучугури снігу пішоходи не могли пересуватися тротуарами, а водії, озброївшись лопатами, буквально відкопували свої машини. Багато в'їздів у двори, багатоповерхівок завалило снігом, тому кермувальники залишали авто обабіч доріг. Машини так поставали, вже не знають їхати чи не їхати. А може дійсно у людей якісь срочні. Потрібно десь виїхати, в гості хтось приїхав, повертатися додому. То труднощі є, безумовно. Може звикли до цього, що кожен снігопад – це вже бідство стихійне, а для Черкас особливо. Юлія Порпленко, Черкаська служба новин.